Охоронець під час обходу території ТЕЦ побачив поблизу паркану два предмети, схожі на боєприпаси. Вони знаходились лише в метрі від внутрішньої залізничної колії і в 300 метрах від котлотурбінного та водонагрівного цехів. Про знахідку працівники повідомили рятувальників. По дзвонку 101 я одразу попав вживую на оператора, телефоніста, жінка, яка без не задавала лишніх питань, одразу определила все, підказала мені і направила оперативну групу МЧС. Піротехніки встановили, що це мінометна міна часів війни без підривника, проте з вибуховою речовиною усередині. Інша знахідка виявилася хвостовою частиною мінометної міни. За допомогою спецобладнання боєприпаси знищили за містом. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів звертайтеся до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101. За матеріалами обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій АТВ.